значит, супівка знищена. На жаль, село практично зовсім зруйноване. Села не залишилось зовсім нічого. Ми їхали тільки, що жодної хати цілої не побачив. Тварі наробили. Сильні бої тут проходили. Ми 4 місяці мучили. Ну, слава Богу, домучили. Зірване місто. Здається, наші хлопці евакуйовують людей. Слава Україні! Здравствуйте! Здравствуйте! Привіт, мужики! Привет. Допомагаєте, так? Да? Зараз через мост, не знаю, там грязь, я думаю, получиться нормально. А ви тут весь час прожили, так? Да? Так. Да. Нічого собі. Ну, ми приїхали, ми жодного села не побачили живого, жодної хати. Так, а что вы хотите? Вот недавно, прямо вот возле моих окон 3 метра бомбанули. Кошмар. Окна все посыпались. Там много людей осталось? У меня же до сих пор еще под ними есть. Ну, там хозяинка подъедет. Так, пробираемся через... Зерновый мист. Другая могут... Не, она не взведенная, но под ней... Не, под ней может лежать граната. Да страшно. К сожалению, здесь иначе никак. Магазин замену. Рухаемся повильно, аккуратно. Потому что след, потому что тут все заминовано. Це штаб їх тут був, так? Да? Так. Да. Тут вони жили, базірувались. Трогати поки не желательно, тому що ми реально не розуміємо, що де може лежати. Що під міною, що під гранатою. Залишив за собою одні руїни. Як бачите, чим вони займалися, вони витягували пополнення і бокси, і потім їх зламували, забирали гроші. Ну, мародери, одним словом, нічого чоловічного нема. Як свині жили. Хвостовики відмін. Так. Дуже, ну, зараз ми рухалися по селищі Цупівка, зайшли тільки що в магазин, де був штаб орків, і дивилися, що вони від себе залишили. Залишили вони тільки одну розруху. Нічого живого тут в селищі не залишилось, на жаль. Але ми все відбудуємо. Ага. За тим штурмом, що вони приміняли. Тут в школі, якщо не помиляюсь, їхня братська могила. Це центр селища Цупівка. Майорить наш прапор. І кругом руїни залишили за собою орки, які зайшли на нашу землю. Але завдяки таким хлопцям цих окупантів вже вигнали майже зі всієї Харківської області і дуже скоро вижнуть їх зі всієї України. Слава Україні! Героям слава!